Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим припинення вогню. По українських позиціях гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили позиції поблизу Новотроїцького, Водяного та Лаківки, а поблизу Павлополя двічі застосували безпілотник, споряджений гранатометним пострілом. Загалом ситуація на лінії розмежування цілком контрольована, поінформували у штабі об'єднаних сил. Докладніше про стан справ на фронті Геннадій Вівденко. У короткі періоди тиші бійці намагаються надійніше владнати свої позиції. Будувати бліндажі допомагає фаховий столяр пан Богдан зі Львівщини. Бажання є, можна зробити все різне, любе. Любе різне. А тут зроблю, значить, перший ряд двоящиків і другий ряд двоящиків. Все буде культурно. Цю роботу треба робити блискавично. Ворог все частіше прострілює наші позиції після короткочасної липневої тиші. Проводимо інженерні роботи, забезпечуємо особовий склад. Важко? Та ні. Зараз спеку. Важко носити зброю і погони, а так що більше нічого не важко. На заваді провокаціям ворога 22-річний Дмитро тільки-но закінчив навчання. Тепер на передовій під окупованим Донецьком. В районі виконання бойових завдань я приблизно 3 тижні. Чому вибрав саме цю бригаду? Тому що ця бригада є найкраща Збройних сил України. Щовечора та щоночі доводиться відповідати ворогам, які активізувалися на Горлівському напрямку. 22-річний Андрій закінчив міжрегіональний центр дизайну у Львові. До переможного кінця визвольної війни повертатися до фахової справи не планує. А чим мали займатися? Чим мав займатися? Ага. Тортики пекти. Тобто? Кухар-кондитер. Друг військкоматі працював, теж був поранений. Двоє друзів загинуло. Ну і так пішов, плюс дід мій також був військовим, хотів, щоб я пішов. Андрій і надалі планує залишатися у лавах ЗСУ. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Повернення до формату Великої Вісімки, як і відновлення позитивних відносин між Москвою та Євросоюзом загалом, можливі лише після врегулювання конфлікту на сході України. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з президентом Росії Путіним. А також додав, уже протягом наступних кількох тижнів може відбутися чергова зустріч у нормандському форматі. Французький лідер сподівається, що ці перемовини зможуть посприяти якнайшвидшому розв'язанню конфлікту на сході України. На Запоріжжі затримали бойовика з окупованої Донеччини. 5 років тому терористи Гіркіна звільнили чоловіка з в'язниці за умови перейти на їхній бік. Найманець допомагав захоплювати адмінбудівлі на Донбасі, доправляв зброю з Росії, коригував артилерійські обстріли українських позицій. А ще воював на передовій. 2017-го вчинив розбій на непідконтрольній Україні території, за що його оголосила в розшук так звана міліція бойовиків. Сховатися зловмисник вирішив на Запоріжжі у родичів переселенців з Донбасу. Там його і спіймали працівники СБУ. Нині вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу. Український політв'язень Кремля Микола Карпюк вибув із російської в'язниці Владимирський Централ. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на адвоката бранця. За словами захисника, Карпюк міг вибути з тієї причини, що і політв'язень Володимир Балух, якого 16 серпня вивезли з колонії міста Торжок Тверської області Росії. Адвокат припустив, що найближчим часом із Росії в Україну можуть повернутися деякі українські політв'язні. Нагадаю, раніше адвокат Балуха Ольга Дінзе повідомляла, що його вивезли до Москви. Причини, за якими його етапували, їй були невідомі. 6 людей постраждали напередодні у середмісті столиці. Позашляховик влетів у натовп пішоходів. За попередньою інформацією, 2 постраждалих у тяжкому стані. На перехресті рейндж-ровер зіткнувся із автівкою «Тесла». Від удару позашляховик відкинуло на пішохідну зону, і де в цей час були люди. Травми дістав і водій електрокара. За словами очевидців,
Винуватець пригоди саме водій рейндж-ровера. Він проїхав на червоний. До того ж був на підпитку. Усі деталі з'ясовує слідство. Черговий скандал у Смілі на Черкащині. Приватний постачальник тепла, договір з яким місто розірвало півтора роки тому, досі надсилає містянам рахунки. У разі несплати погрожує судами і відчуженням майна. Серед боржників опинилися і кілька бюджетних організацій, але гасити їхній борг смілянська адміністрація не квапиться. Адже сам постачальник заборгував містові. Боргові хитросплетіння досліджували мої колеги. Так, «Енергоінвест». Оце ж ворогусь. Оце вони мені приходили по 978 гривень. Пані Катерина показує рахунок за начебто спожите тепло ще в січні 18-го року. Надіслали платіжку буквально два місяці тому. Проте цей теплопостачальник не працює в Смілі вже два роки. Так, то суда ж ніякого не було, ніякого судового рішення. Оце вони тільки оце сидять, оце клепають там, дві їх сидять у тому. Майже 10 років приватна компанія «Енергоінвест» опалювала місто, взявши в користування комунальні котельні. Боргів перед фірмою в людей не було, але за період своєї роботи підприємство завинило газопостачальникам понад 100 мільйонів гривень. Угоду з компанією місто розірвало в грудні 2017-го і відновило власне комунальне підприємство. Тепер же «Енергоінвест» хоч і не працює, але платіжки за торішній сезон жителям розсилає справно. Була така ось петиція з погрозами через судові здержки. От, ну, ми ж пенсіонери, законопослушні люди, да? Ну, і я вирішила піти заплатити, щоб не було цієї судової тяганини. В боржниках у приватників опинилися бюджетні установи. Їм виставили рахунки на понад 6 мільйонів гривень. У міськвиконкомі дії «Енергоінвесту» називають неправомірними, адже під час розірвання угоди «Нафтогаз» зобов'язав Смілу взяти 86 мільйонів боргу приватників на себе. Тепер місто змушене повертати фактично чужі борги. На сьогоднішній день ми не платимо, поки є суди, поки є розборки. Тому що ситуація яка? «Енергоінвест» нам повинен, тому що ми це ж борги, і ми подали позов. Отримати пояснення від «Енергоінвесту» не вдалося. В офісі давно порожньо. Розраховують смілян ось у цій касі абонентського відділу підприємства. Не зачиняєте. Ми хочемо просто з'ясувати, а куди діваються ці гроші. У прокуратурі дії працівників «Енергоінвесту» називають відверто шахрайськими і вже відкрили кримінальне провадження. Споживачі, сплачуючи на ці розрахункові кошти, на цей розрахунковий рахунок кошти, цим самим дають можливість заволодіти цими ж коштами службовими особами Сміли «Енергоінвест». Жителям Сміли в прокуратурі радять поки що не платити за квитанціями «Енергоінвесту». Тим часом слідчі через суд намагаються арештувати рахунки фірми, а згодом і повернути людям переказані на них гроші. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Уперше після розірвання ракетного договору Пентагон провів випробування крилатої ракети середньої дальності. Запуск відбувся 18 серпня на острові Сан-Ніколас у Каліфорнії. Ракета влучила в ціль на відстані понад 500 кілометрів. Раніше такі випробування підпадали під заборону договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, який США спільно з Радянським Союзом підписали 87-го року. Утім, 2 серпня він припинив діяти. Спочатку угоду в односторонньому порядку покинув Вашингтон. У Білому домі повідомили, Росія договір порушує, адже виробляє балістичні ракети «Іскандер». Слідом за США вийшла з угоди і Москва. До 6 років за ґратами загрожує туристам за крадіжку піску з італійської Сардинії. Французьке подружжя намагалося автомобілем вивезти 40 кілограмів природного скарбу, розфасувавши його у пляшки. Оскільки чимало туристів беруть із собою з острова такі сувеніри, тамтешня влада запровадила за це кримінальну відповідальність. Французи ж кажуть, про закон не знали. Утім, від покарання це їх не звільнить. У голландському місті Утрехт відкрився найбільший у світі велопаркінг. Стоянка розташована на центральному вокзалі та розрахована на 12,5 тисяч двоколісних. Працює велопаркінг цілодобово. Перший день безкоштовний, далі треба платити 1 євро 25 центів на день. Раніше рекорд за кількістю велосипедних паркомісць мав Токіо. Тамтешня стоянка може розмістити до 10 тисяч роверів. І поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.